Графічні зображення птахів, квітів та риб. Виставку картин під назвою «Ілюзія свободи» представила сумчанам художниця Рима Миленкова у галереї «Бюро Арт». Як це було, бачила Євгенія Токарєва. Виставка об'єднує дві серії робіт – «Ілюзія свободи» та «Ілюзія реальності». За словами авторки, вона присвячена весні. Це є триптихом. Триптих, який говорить про квітку як працю, квітку на тлі важкої праці, квітку на тлі кохання, яке згасає поступово, і таку квітку на тлі жіночої краси, яка теж згасає, але не завжди людина може усвідомити, що все вже давно змінилось і все не відповідає дійсності. Картини написані рік тому. Робота над кожною займала у художниці 2-3 дні. На виставці «Ілюзія свободи» представлено 11 картин. Роботи виконані на полотні. За словами авторки, техніка поєднує елементи живопису та графіки. Частина роботи – це графічна, вона використовує туш і акрил, а зверху прописані окремі символи достатньо у класичному виконанні олійними фарбами. Ну, і мені здається, що саме цей контраст і створює виразність у твора. Цю експозицію авторка виставляла у Польщі. Там було придбано дві картини. Люблю до весни якраз оцей насичений колір червоний, який всередині всіх картин. І оце поєднання написів, яке йде всередині, яке так ховає якусь ідею всередині. Можна думати над кожним полотном. Намагаюся зрозуміти, що є фоном, а що є головним у картині. Можливо, навіть фон виступає чимось основним. Побачити роботи у галереї можна буде до 25 березня. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на UA Суми.